осінь. Осанна осені. Осум. Осанна. Невже це осінь? Осінь? Ота сама. Останні айстри горілись, зайшлися болем. Генкилем витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав. Багдадський злодій. І плаче коник серед трав. Нема мелодії. Друзі, подорожні, замальовки, осінній випуск. Їдемо в село Лопушане. На селі очеві жнива. Картопля, морква, буряк, капуста просяться до двору, до льоху, на зимівлю. Все, що росте, росте для тебе. Одне для поживи, інше для краси. Вирощений на своєму полі своїми руками овоч – то добра нагорода за вкладену працю. Дай Боже щастя! Бараболю? Бараболю. Як нинішній бараболь? Нічого. Трошки про цьогорічний врожай розкажіть. Та що сказати. Трохи було без літо посуха. Два місяці не було у нас дощу. Але проте картопля вродилась гарна, нема що сказати. А порівняно з тим роком? А порівняно з тим роком трошки менше. Ну, я б не сказав, що так аж погано. Ну, нічого. Ви картоплю-збиралку маєте? А це ми купили такого того тракторця в Тернополі на базарі і вигораємо ним помаленьку, по рядочку, по два. І збираємо осину. Ви тут живете чи в Тернополі? Ні, ми тут живемо, в селі, живемо. Маєте багато землі? Ну, землі маємо так десь тут, полю пів гектара, ще там біля хати маємо з 20 сотих. Садимо всього, картоплю, буряк. Ви не підприємці, ви суто для себе? Суто для себе. Життя нині в селі. Ви сином. Син молодийше. Молодий. Сім'ї тримаються на селі зараз? Не всі втікають? Ну, як? Ну, то в селі нема що працювати. Молодіж не має роботи. Виїжджають за кордон. Хто в Польщу, хто десь сюди, хто в Росію, хто в Францювату. Які сорти картоплі? Ходіть, покажете, подивимося, що маєте в мішку. А трохи дрібна? А? Трохи дрібна? Та дрібна. Різна, в принципі. Різна. Ну, біля хати була краще картопля. Але дрібна картопелька дуже класна пекти. Вона швидко печеться. Печеться і смачна. Смачна. Або великі кількості олії в такому чавунці. Ага, то використовуйте не тільки для поросят, а ще собі для печення картоплі. Я так вдома печу. Печати, в місті дуже таку барабольку цінують. Ага. А на селі нею годують селі... поросят. Так. Як той апарат? Скільки таке коштуєш собі купити для села? Ой, не знаю. Зараз він дорогий. Ми ще купляли його за дешевшою ціною. Зараз долар підріс, зараз вони набагато дорожчі. Ви студент? Так. Політехнічного, каже батько. Технічного. Технічного. Як вам робота на землі поза університетом? Важко, чесно, дуже важко. Знаєте, якось в місті воно легше, ніж в селі, набагато. Ну нічого, якось помаленьку. Але помагаєте тату і маєте дві такі долоні. І такі ручища мають хлопці, так? Так. Після технічного. Залишиться певно в місті? Всі залишаються з вашого села, хлопці, які йдуть? Звісно, будемо в місті. Ми шукали роботу. В селі щось так. Нема роботи. Вся Європа повертається до села. Молоді, так, відкривають свої підприємства сільськогосподарські. Як ви до того ставите? Знаєте, в Європі якось краще з тим. Більш перспектива якась є, якась підтримка. А тут у нас не так. Важко щось зробити тут у нас, на Україні. Може, крім законодавства, грошей, може, ще страх не дає? Боязнь, чогось нового? Ну, не знаю, чесно, не знаю. Добре, гарної вам картоплі. Добре, дякую. Ми зараз в'їдемо в село Лопушане або увійдемо. Наш гід нинішній Степан Григорович просить. Власне, Степан Григорович нас запросив нині подорожні замальовки на гостину до Лопушан, звідкиля родом пан Степан. Він каже, що тут пупит заритий. Так, якщо люди кажуть мудрі, де пупит заритий людини, там і його тягне ту людину. Ось все я своє життя, скільки пам'ятаю, я будучи працюваю в Тернополі на цистернах, і мене все тягне до села. Я майже кожну неділю колись приїжджав до своєї покійної мами.
і вже їх не стало 8 рік, все одно мене тягне сюди, сюди, до Лопуша, до своєї. Нині розкажете, що Лопушана є найцікавішого, найліпшого, щоб трохи до ваших гостей приїжджали, окрім тих, хто звідси родом. То сідаємо і їдемо. Отакий вітер, що геть застудимося. Постійно вирівнюй свою душу. Внутрішнім спокоєм вирівнюй, гарним настроєм, добрим помислом, гідними справами і, звичайно, молитвами чи духовними розважаннями. Душа людська крихка, писав столітній карпатський мудрець. І взагалі людина слабка. Це варто пам'ятати, коли одне чекаєш від людей, а дістаєш інше. Коли хочеться їх судити, коли не бачиш від них вдячності. Не шукай слави, бережешся. Прославляючи себе, втрачаєш себе. Я не прославляю нікого з людей, зате не втомлююсь прославляти яблуко, огірок, ягоду, хліб, росу, криницю, сонце, яке завжди зі мною, пташину, яка співає для мене, дерево, що дає тінь. Нехай продуктивне творення супроводжує тебе до останнього дня. Не припиняй робити те, що вмієш, знаєш. Нехай не зупиняє тебе підступна думка, кому це залишиться. Це не твоя жура. Творець підтримує тих, хто творить. Капличка на честь вашого батька на в'їзді в селі. Так, так. На цьому місці, 8 липня 1960 року, помер мій тато при загадковій смерті. Буде в селі, камінь привезли, прийшли. Отут рядом хата була, їхній брат рідний жив. І от я б то до того дня мав пасти корову, бо ми з сестрою мені чередувалися. І ось якесь, знаєте, відчуття видно, худобина має теж. Бо ніколи корова не втікала з поля. А то я не міг вигнати з хліва, вона все втікала в хлів. І так я десь 10 разів виганив. І погнав корову пасти. Пас, там дітиська, шаліли таке. Під вечір я жену додому корову, чую крик рейвок на подвір. Думаю, що таке, каже, тато твій помер. І от на тому місці я коли вже... Тепер вже, коли пішов на пенсію, думаю, треба поставити пам'ятний знак про це татому. Тато працював в судовий час сектором сільської ради, на ТОЦі працював. Такі нормальні для нас були тато. Шануєте батьків своїх і пам'ять про них? Так, так, шаную батьків і пам'ять про них. Ніколи не думай, що сієш у пустий чи неродючий ґрунт, що твій плід не зійде, затопчеться. А якщо й вродить, то скористаються ним інші, а не ти. Просто сій, бо так належиться тобі, котрий ходить по цій землі. Бо й ти насінина кинута з неба. Гарної світлої вам днини. Дякую вам взаємно теж. Розказуйте, які того року врожаї? Як життя на вашому селі? Я в селі не живу, я живу у Львові. А приїхав трошки підвести ту господарку, бо така страшна, що як в Чорнобиль, знаєте. Якщо на весну був, так не мав коли приїхати. Приїхав. Кажуть, колись було 250 дворів, а зараз 80 людей в селі. Я не знаю, зараз живучих хат як 40 є, то де що. І тут от колись на тому хуторку було 13 хат, а зараз лишилось 2 хати. Все. Більше нема нікого. Ви скільки років маєте? 65 рік. Не тягне вас жити на селі? Тягне, дуже тягне. Хочеться, страшно. Ну, а чого не живете? Чого не живу? Там вся сім'я у Львові, своя хата, я в особняку живу. Так. Знаєте, може, ще й приїду. Ще... Знаєте, ви прожили життя, правда? Зріли, маю на увазі, ще вам хай Бог дає. Я кажу, світ, або... що далі робити? Вся Європа, світ, йдуть на села, а ми далі ті села добиваємо. Я в Європі був 8 років, так що я знаю, що таке Європа. Я приїду в Голландію, Бельгію, Німеччину, то я трохи побачу світ. Там основному сільське господарство в тих дрібних країнах. Там, чого нам бракує? Ви з досі до років. Техніки бракує нам, от, і порядних робочих рук, і все. Більше нічого. В світі займається господаркою дуже мало людей. Там один чоловік займається комбайном, трактором, сіє, оре, там буряки збирає, два чоловіки. Той, що трактор тягне з прицепом, і той, що комбайном. А в нас колись... Та тут матьму, що ходило на ті бараки, я ж працював в колгоспі, я знаю. Я ж до 26 років працював в колгоспі, так що я знаю, що і на комбайні робив тут, і на тракторі, на чим тільки я в колгоспі не робив. Так що я перейшов в ту школу. Кожне село – це своя маленька країна сільська. Тут є свої особливості, є щось таке незабутнє. Для вас, Лопушани, це? Незабутнє, знаєте, аж
за душу бере. Тому що тяжко згадувати, втрачаємо те, що було, знаєте, те, що ми нажили. Їдеш селом і щемить у грудях. Одна хата порожня, друга, третя. Невже на карті нашої області пропаде ще одне село? А це й моя батьківщина. В сусідньому селі жили бабці й діду. Колись 250 дворів, а нині всього 80 жителів. Та й більша частина з тих, що залишилися, старі і немічні. Слава Ісусу Христу! Славий Бог! То телебачення з Тернополя. Ті. Прийшло до вас гості, непрохані гості до села. Що? Ви скільки літ маєте? 82. Ви тут родилися в Лопушанах? Прошу. Народилися в Лопушанах? Народилися в Лопушанах. Скільки у вас людей десь лишилося? Прошу. Скільки людей живе в Лопушанах? Нас 40 номерів зараз, а колись було 220. А зараз 40 номерів я всього нарахував. І то не всі. Що по одному. Є одно. Одиноких є 18. Я одинокий. Ви сам, так? Я одинокий сам. Як ви справляєтеся? Маю невістку в Тернополі. Ольга. Ярославе Петровичу, хто вам такий квітник гарний засадив? Та невістка справа. Колись цибулька була на тім місці, а вона засадила. А ви їй не кажете, що ліпше хай цибулю засадить, аніж квітки? Там тут перше є місце, де садити на квітки. Ви чим приїхали? Ви приїхали на машині, на «Жигулях». Ви прожили 82 роки в Лопушанах. Так. Коли було найліпше, найцікавіше? Та зараз Україна своя. Були насамперед поляки. Потім прийшли москалі. Потім німці дійшли до нас. Після німців москалі русські вигнали аж до Берліна. Там в Берліні поділилися. Америка поділилася і... І русські поділилися Берліном, державою тої села. Що маєте на господарці? Що тримаєте? Пару курей більше не маєте. Колись я мав, після, було тут переважно було, дві корови часто було. Пару коней я мав після колгоспу. Ми вам бажаємо, щоб ви все рівно самі за собою доглянули. А в нас і добре, так. А коли у вас праздник? У нас ні, в нас 21-го буде праздник. А ви що за каза? Що ви за люди? Ми добрі люди. Та ви знаєте. Ми добрі люди, робимо програму про ваше маленьке село, про ваш хутір. Дякуємо. І ви бувайте здорові. Бабцю, скільки літ маєте? Ну така, я з 22-го року. О, я вам скажу коротше. Що того року добре вродило? З фруктів, з садовини. Та що то того? Та я його викидаю, кладу, воно не є, а хоче цукру, а я не маю його. О, нічого я не маю. То й на ту пенсію чекаю, а ви прийшли і сказали, дай 5 гривень, не маю, почекайте. Не знаю, 15-го, 16-го, мої 20-го буде пенсія. От так я знаю. Хліб печете? Де берете хліб? То мені внука передала. О, я вам покажу. Бо. Де буду пекла? Я газу не маю, я не свічу. Я вечір лягаю, то ще трошки в хаті швидко. І як встаю, то вже 8:30. От такого я жию. О, тож я світло не дуже дивіться, бо я його не свічу. Тебе не... Ви весела бабуся? Га. Веселі ви? Чи я веселі? Ну то що буду? То все плакати не буду, а гуляти вже не можу. І не маю за чим, то що ж буду? А співати співаєте ще? А співати співаю. А якої любите? Яку люблю, а як я з книжечки, то
Побожну. А як такі ловить рибеньки, то там я бумкаю. І то ще боюся, щоб хто в сінях не був. Ти скажу, а вона відспівує. А я собі не співаю, я все тугу на серці розганяю. Бо я сама тужу, бо сама. Сам п'ю, сам гуляю, сам сістелю, сам лягаю. Лопуша не знаю, або чи в ту родила, і ту виросла. І мене хочуть там жати. А ви прийшли, ви розумієте, що я кажу. А там мій йде, колу задре до горі. Що таке згинулося, сарабаха, ба хтось буде що казав? Як вони мене, вона мене не знає, і я її не знаю. А тому вийду на вулицю, кажу, куди там година? Або там ще щось таке запитає, мені хтось відповість. Мало людей є в селі. Мало людей в селі. Що вони так ще дивлять? Бо вони не знімкують. Знімкуємо, знімкуємо, бабці. Направді? Направді. Ти як там смішити? Та те ще було зачесати, треба було ще вмити. А я от так вийшла, то я ще не пририхтована до... Думки ваші, бабці, мудрі, чисті і вмиті. А буває таке зачесані вмиті, а дурниці мовлять. А заспівайте якоїсь файної пісні з вашої дівощини. А під мостом трава рості, а на мості трава рості, а під мостом лобода. Файна дружка і підружка, но паскудна молода. Пані Марії, село мало людей вже лишилося, але ті, що лишилися, найстійкіші, правда? Так. Старожили. Старожили, самі то самі старі жінки. І старі люди, ну то вже нема нас багато. То так як хочеш. О, ну, що вам більше буду казати? Багато нам в селі поміг в красі Григорович Степан. Так, він нам дуже багато. Газ провів, церкві сюди порядки, все постарався, що є всюди в церкві, все файно від. Ну, і так, що більше вам скажу? Що мені скажете? Магазину у вас нема. Нема нашого. Школи для малих дітей нема. Нема. Як ви без магазину? Та гірко без магазину. Навіть тої пачки соли чи кусок хліба купити, і то нема. А хто так самотній, де беруть той хліб і сіль? Та, ото привозять. Ви тут все життя прожили в Лопушанах? Ціле життя. Тут родилася, і тут хрестилася, і тут зросла, і може і поховають мене тут. Не знаю. Скажіть щось гарне, добре про ваше село, бо всі тільки плачуть, скаржаться, геть все розпадається. Розпадається село, розпадається. Нема такого проводера, щоб то все покомандував і то все зробив. Як вам, молодій людині, з двома дрібними дітьми, в селі, де майже всі старі люди, де нема магазину, як виживаєте? Трошки без магазину тяжко, бо мусимо йти в друге село щось купувати. Або до Зборова їдемо. А ви дітки зараз похворіли? Є у вас якийсь пункт, є якийсь лікар? Та є медсестра, але вона що, послухає, а решта, що заслабне, мусимо їздити до Зборова, капатися чи що вона. У нього зараз запалені легені, так? Так, він має задишку. Я мушу їздити і капати. А ви як здобуваєте собі на життя? Де працюєте? Ніде не працює, то що за діти получаю гроші. Вийдемо 4 роки і вже нічого не буде. Тяжко буде, але... Але ви одружені, маєте чоловік? Так. А невістка? Їздить десь на заробітки? Ні, вдома. Село обробляй. Гущавина з дерев, кущів, чагарників. Заростають Лопушани. Та все ж надія є. Надія на життя, на майбутнє. Бо є ще на селі діти. Десяток дітлахів. І церква світла, доглянута. Є люди, які усім єством приросли до вітчини. Як от наш подорожній гід Степан Григорович. Тут, в Лопушанах, його діди-прадіди. Тут народилися і пішли з життя батько і мати. Тут зарита і його поповина. Церква, яка в Лопушанах, село маленьке, а церква велика, поважна. Певно, місце, в яке радує всіх, хто тут живе і хто приїжджає. І ви теж багато вклалися. Так, як уродженець з Лопушань. Коли мене священник запросив, присутні людей, присутні були літургія, і він після літургії запропонував мою кандидатуру на посаду касира і голови церкви, і то все. Значить, попередний Широн, ну, пішов в Царство Небесне, не було кому. Я тут дуже, знаєте, з хвилюванням прийняв, мене ніхто не попередив, що я буду
Я просто трошки боявся, бо всякі слухи. Всюди, всюди, не тільки Лубушани, всюди кажуть, що крадуть гроші, таке. А я того боявся і боюся. Я теж дуже з тривогою прийняв таку місію. Але мене таки заставляли, бери, бери, бери. І я взяв. Коли я став на ту посаду, будемо казати, громадську, церковну, я взявся зразу за роботу. Я одного разу зайшов в захрестя, там був старший брат, священник. Отче, гляну так на потолок захрестя, отче, щось тече церкви. Той старший брат махнув рукою. Нічого, там вже 20 років тече. А я собі по характеру своєму, я не можу допустити такого, щоб там 20 років тече. Я зв'язався з майстром з Уліва, Данилкою, такий Степан, Данилів Степан. Він прийшов, пані Світлана, він це зробив за 2 години. Там просто бляха осіла, коли сніг, воно переливало воду і капало на церкву. Я то усунув, ну і туди задумав, бо там за захрестя була дуже страшна підлога, прогнила. Таке задумав зробити підлогу. Не було грошей, збирали на Львівщині, от бачите, ось жінка, що була. Я там довгань був такий косор, вони допомагали, організовували до людей і дали, мені вставили підлогу. Всі церковні атрибути я поміняв, всі. Тумбочки, підставки для Євангелії, ну все, все. Фани, прапори поставили, все. Христос на Голгофі не було, ну, столик такий, тепер, як бачу, новий столик гарний є, Христос на Голгофі. Пане Гроші, багато ви зробили для церкви, і скарбник церковний, чи касир, як вас назвати, так. І гроші збирали, і все. То так через те, що ви земляк? Чи так хочете собі здобути місце в раю? Ні, не місце в раю, це не основна ціль. Не основна ціль, що зробити. Показати, що ми така, от я не є така фізично здорова людина, здорова. Я можу ще щось зробити. І треба зробити, але не треба. Бо я тут народився, тут мої батьки вінчалися, мене хрестили в цій церкві. І помирали були тут. І я от хочу зробити, щоб та церква не запала, щоб вона жила, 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 жила. І жила, і ще раз жила, розумієте? Церква буде жити, церква не розвалиться, то і поз'їжджають до села, бо завжди коло церкви гуртувалася громада. Так, свята, я згідно з вами, що так є. На Майдані коло церкви революція йде, писала наш Петя. Так, дівчина. На Майдані коло церкви весілля, на Майдані коло церкви похорон. Ну, я образно, звичайно, зараз висловлююся. Село це вимирає, але церква живе. І є діти все рівно. Кажуть, вже якісь 2 родини повернулися, господаркою займаються. Може. Та церква згуртує громаду і вернеться до села. Бачите, ми кладовку побудували, руками не було кладовки. Біля клубу зрізали дерева, порізали, кладовку побудували, все в церкві. От його захресті, то все в церкві, все лежало там. А дзвіниця, яка дивіться. Ми от, тут бляха була така стара, хотіли старої бляхи. Хрест на моїй пам'яті, це от про відзначення 83-ї церкви нашої, був владика присутній. І владика посвятив цей хрест. Там табличка є, ще що, цей хрест побудований, то все. Відливи води, вода стояла, коли з церкви вода витікала, коли душі ще. Вода стояла під церквою. Значить, я задумав таке, що ту воду цю вивезти за територію церкви. Бо там є труби, може ви бачите, що стирчать, і вся вода витікає за територію церкви. Звідки така господарність? Ви десь вчилися? Я все життя свідоме пропрацював на ватексерну бухгалтером. Ну, то верний від прадіда, бо один дід був у мене. Ще дади. Ви завжди мали справу з грішми? Так, як кажу. Як бухгалтер. Так, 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 якщо так. Ну, але то, ну, щось є таке природне, дівчата і хлопці, розумієте, що щось... От воно мені підказує, я стою в церкві, мені підказує Бог, що я маю ще зробити. Звичайно, підтримується громадою села, церкву, яку люди люблять і хочуть. Щоб була служба, хоч людей мало, але я служу переважно кожної неділі, майже кожної неділі, і свята, проповіді, розповіді люди йдуть. Невтомний Степан Григорович та його праці, його зусилля недаремні. Газ до села провели, церкву і дзвіницю відремонтували, автобусну зупинку встановили, ще б дорогу, магазин, школу для найменших школярів. То ваша батьківська хата, ваше село, ваша вітчина, так? Так. Тягне до села. Дуже. Хочете, щоб для нього робити, хочете, щоб воно жило, правда? Так, жило, жило і жило. Ще раз жило. Приїжджає все, щось, як їде за якимось наміренням, що щось.
зробити, щоб воно було гарне, красиве, добре. Ну, вже нема кому, а як є, то не хоче ніхто допомагати. Кожен до себе тягне, кожен свої подвір'я тягне. А от для громадської роботи щось люди не навчені до цього, щоб щось позробити для когось. Як мати Тереза колись писала, як писала, що чому ми бідні? Ми бідні тому, що не вміємо ділитися з ближнім. Ставлячи каплички на честь батька і матері, відновлюючи чимало фігур пам'ятних хрестів, Степан Григорович намагається зберегти історичну автентичність села, залишити нащадкам невід'ємні елементи духовного родоводу – пам'яті. Адже в маленькому хуторі зростають дітлахи, і вони люблять своїх батьків, своє село. Стоять джурджини, мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки. Під грушею у тихій моркві до ранку ходять їжаки. А в сні далекому, туманному, не похиляючи траву, діймовочка в листочку капустяному, я із життя до вічності пливу. Виїжджали з дощем, а з тим дощем тихий щем. На виїзді з села двоє подорожніх, дві сестрички. Я прийшла в 11 клас, цього року буду абітурієнтом. А я в 4 класі. Живемо, як в селі, що у нас є п'ятеро, і я найстарша, ще є сестра. Вона в 10 класі зараз, вона є третя дитина, і ще двоє менших, які взагалі не ходять до школи. Скажіть, от щиро, чи любите вчитися, чи трохи вчитеся в сільській школі, в Оліїві, і куди хочете поступати? Ну, вчимося, якщо так, поки що йду на золоту медаль. А далі хочу поступити або в Тернопіль, або у Львів, ще то, що не знаю, це вже буде видно по балах. І розраховувати свої сили. Куди з професією визначилась? Я хочу юридичне поки що. В Лопушанах. Нема магазину, хліба нема де купити. Де ж на золоту медаль, хочу бути юристом. Як би ти те село змінила? Що думаєш про це? Знаєте, подальшому можна змінювати село. Я писала наукову роботу. Там, як її можна далі розвивати, це можна робити туристичні відпочинки, тому що в нас природа є дуже гарна і це екологічно чиста місцевість. Тут можна проводити як... Ну, для туристів можна робити, можна і різні спортивні вишколи. Я є так прихильник такого активного відпочинку. Любиш своє село? Любиш. Знаєте, так от, не любити Лопушани – це не любити себе, тому що як ти приходиш, поїдеш в місто, приїжджаєш, а тут набагато легше. Там їдеш, там нема чим дихати. А тут ліс, природа, і ти можеш відпочивати. Тут відпочиваєш не фізично, можна сказати, а духовно. Просвітліло на душі. Жоден з мудреців не знає чогось більшого, ніж кожен з нас. Просто вони прислухаються до своєї душі і йдуть їй назустріч. Вірте своєму серцю і врятуєтеся. Шукайте в стільниках свого мозку і знайдете. До нових зустрічей, до нових подорожніх замальовок.